Сьогодні країна, суспільство проходить дуже-дуже важливий етап. По статистичних показниках у нас суттєве покращення економіки, але відчутно люди це зрозуміють трошки пізніше. І зараз нам, як ніколи раніше, потрібно підтримати дух. І особливо це стосується молоді. Ми повинні зробити все, щоб не втратити молоде покоління. Але оскільки в нас немає мережі молодіжних організацій, у нас немає сильних гуртків позашкільної освіти, яка може охопити всіх, в сьогоднішніх умовах, незважаючи на те, що ми і цей напрямок теж розвиваємо і вкладаємо кошти в національно-патріотичне виховання дуже сильно і формуємо мережу, але сьогодні ми бачимо, що альтернативи спорту для молоді, для її гармонійного, збалансованого розвитку просто немає. Побіда завжди прекрасна. Тим пример. Побід всього-всього самого найкращого. Головне – побід і здоров'я. Що є ще Київщина, за яку ти виступаєш. Є ще твоя країна, за яку ти несеш гордо прапор. Тобі тут додає просто можливості знайти додатковий резерв сил і не здати фініш. Не здати останні хвилини. Зробити все, щоб викластись і стрибнути вище себе.